15 лютого на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася в гаражі гаражного кооперативу номер 1 в місті Українка. Під час ліквідації даної пожежі було знайдено труп чоловіка. Зараз його особа встановлюється, ведеться дознання. Ймовірна причина пожежі – паління в ліжку. Ліжко знаходилося у гаражі, бо чоловік тимчасово там проживав. Як сказали нам свідки, що в нього на фоні соціально-побутових проблем, він мешкав в цьому приміщенні майже півроку. Там було десь розлучення з дружиною, негаразди в сімейному житті, і він попросився жити. Гараж – це не його власність, це власність його якоїсь знайомої. Пожежні швидко загасили вогонь, та це не врятувало життя потерпілого. Воно навіть не горіло, а тліло. Тобто чоловік просто задихнувся продуктами горіння. Поки що невідомо, чи перебував чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Та певні висновки з цієї трагедії вже можна зробити. Хочеться сказати, попередити курців, щоб були дуже обережними, коли вони палять, бо часом одна цигарка, вона не варта людського життя. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія БАРТ.